От майор Скворшевський, я подивився відеоролик, розмову в ГАІ, детська площадка, і цей Ото там знає правила, зелені насадження, які там пункти, як і все. З обласного, ось це в районний, теж непогано. Спех. Аж три протоколи. Голодець, співаємось. Це Петрович, ви зупиняли цей автомобіль, так? Да? Є водій, запитайте водія. Це інспектор зупиняв. А чого другий інспектор складає, чого ви не стали складати? Адміністративний матеріал. Чи ви не вмієте? Не вмієте, так? Да? Я зупиняв, ви не зупиняли? Зупиняв. Виходить, один інспектор зупиняє, другий гроші просить. Як по-вашому, так? Так, так. Ви ж прийшли, переговорили, виключили камеру, знову підійшли, щось інше вже говорите. Інспектор, не затримуйте. Інспектор, не затримуйте. Ви мені не перебуваєте. Ви брешете. Не перебувайте мені матеріали. Я не перебуваю, ви брешете. Чули, інспектор? Я не обманю нікого. Ви обманюєте. Інспектор, ти брехун чи ні? Інспектор. Не вражайте мою гідність. Інспектор, це не образа, це запитання. Я запитав, ти брехун? Я запитав, ти ні? О, оце відповідь. Оце відповідь. Оце відповідь. Це запитання. Ви в школу навіть не ходили і маєте погони. Так можна. Петрович, можна так? Ви старша людина, так можна як ви робите? Як? Ну як, ну так, що? Зупиняєте ви мене, він просить гроші. Ви йому ж підходите ще. О, пан Заблоцький вже добре вам. Що пан Заблоцький? Що ви. Пана Заблоцького тоді не було. Добре пам'ятаєте, да? Ми посадили в машину, сказали, давайте пару гривень. Сказали, давайте вийдемо, бо тут камера пише. Не було так чи ні? Не було. Було так камера все. Не пише. Ну бо ви виключили, ви її там щось платили. Візьміть, зніміть, що в мене камера не пише. Ай-яй-яй, що ти що? Та вона потрібна там. Вона в 33-му приказі її нема, вишвернуть її, де все. Взяли вдома, може ви там жінку де якісь пози фотографували, а тепер людей. Шановне, ви вибирайте, що ви говорите. Я не вибираю, я говорив. Що ж тут вибирати? Я ставлю, буває, запитання, інспектор реагує зовсім по-другому. Ну, інспектор цей то да, він зреагував майор Скворшевський нормально. А ви що ви говорите? Це ж запитання. Ну, я ж запитав, а ви... культура. Ви можете, ви от вдома можете запитувати. Вдома, хочете, а у вас так. Не можна. Да. Ви розкажете по роботі запитувати. А ви на службі у кого? Ви на службі у кого? Я з вами не хочу говорити, бо я бачу, не що хочу. Ви не завжди народу. Ага, ну кажи. Виховано і вічливо говорите. Виховано і вічливо говорите. Мені ніякий закон не забороняє, як говорити, що говорити. А от вам треба, згідно наказу 3.1, закону про міліцію, почитайте закон про міліцію, що там написано, чи можна такого водія зупинити без всякої причини. Не назвавши не причину, не суть скоєного правопорушення. Неправда? А що він порушить? А що він порушить? Ну от що він порушить? Петрович, що він порушить? Бачите, як гарно. Петрович вас. Да. Петрович. Ну, в цьому випадку так. Є повага. Ну, Петрович, людини, от що... поясніть, так як ви, капітан, от поясніть, по якій причині ви зупинили водія? Я пояснюю. От запитайте. Поясніть, я не почув. Ви говорили. Ви почули. Але я вам чітко сказав. Ні. Не чітко? Я вам чітко... Ну повторіть, ну хлопчина так, просить. Так, пане водій, дозволите, щоб ми вас не тримувати. Значить, йдіть сюди. Однієм з протоколу. Ви маєте, згідно статті 63, ви маєте право. І не несете за це... Я знаю. Не пояснювати ні, вам? Ні, хай пояснює. Не пояснювати вам? Пояснюю. Маєте право не підписувати адмінпротокол, не давати, не свідчить стосовно себе або своїх родичів і не несете за це відповідальність. Зрозуміло, чи ні? Маєте бажання отримати копію і давати пояснення в протоколі чи ні? Так. Прошу вас.
адміністративний протокол не мав подати. Він при двох собі так, які були на місці. Не було. Не перебувайте, будь ласка, дайте я. А я усунувся в те, що не було. Пояснення, знімайте, будь ласка, пояснення, скільки було відібрано. Знімайте, пан Заблоцький. Ну знімайте, ну що ж. За руки, майор, за руки не дергай. Майор, ти що? Пояснюю вам. Руки не протягуй, майор. Маєте, значить, складено адмінпротокол за статтею 121 частини 6 пункт правила 31. Транспорт засобом керував, де встановлено ГБУ. ГБУ має бути зареєстровано. Якщо щось змінюєте конструкцію або встановлюєте інші якісь додаткові на свій транспортний засіб, пристрої, ви маєте все звернутися в ВДІ, у МРЕО і перереєструвати даний транспортний засіб. Зрозуміли? Самостійно водій або громадян будь-якої України наносити, додавати щось не може, тому що є таке, як ви водій, все-таки ви навчалися, маєте посвідчення водія, отримали його при цьому і знаєте, що є тактико-технічна характеристика транспортного засобу, і по цій характеристиці ви просто керуєте далі. Зрозуміли. Бережіть, будь ласка, ручку, якщо маєте бажання, якщо немає, буду складати. Пиши пояснення. Значить, тут пишете, чому не пересувалися в новому порядку транспортний засіб. Підпис. Нічого, пояснення пишіть. Не переживайте. Пояснення. Не переживайте. Там, де пояснення, більш ніде нічого не пишу. Я за дане порушення вам штраф не виношу. Виносять, значить, будь-яка розгляд справ 26.10.14 на 10.00 до ЄІ Костопільського району. Тобі постанови не будете? Під постанову я не виношу. А, не виношуєте? По да, цій, пояснюю, по цьому протоколу? Пояснюю, так, да, людині пояснюю на місці. О, не виношу. 26 числа, 10.14 вам з'явитися до ЄІ Костопільського району до начальника ДАІ. А якщо йому не виходить, чого ви не запитали на розгляд? Я дав 15 днів. Я запитав, я даю 15 днів з сьогоднішнього моменту до 26 числа. Людина може прийти. А любий час. Так як я підходив, протокол не дали копії. Я не був тут. Постанову сфабрикували. Ви відмовилися показати. Від підписів? Від підписів? Я відмовився. Відеоролік подивіться, інспектор. Відеоролік, як я відмовився. Я не пригадую, я на вас складав неодноразово протоколи, правда? Одненький раз, більше не складете вас ніколи. Складав. Більше ніколи складу, не складете. Складу, якщо порушити право дорожнього руху. Ви угрожуєте мені? Я пояснюю. Ви мені погрожуєте? Наперед, давайте пишіть. Пане водій. Пиши. Пиши в пояснення. Графу в пояснення показую. Пиши. Все по суті порушення. Нічого не порушував. Зібрав ви. З протоколом не згідно. Інспектор вів привзято, як до мене. Привзято. Статті СТ 63 КУАП. КУАП. Велике УАП. 268 не роз'яснили. Все, де йому розписатися? Для пояснення. Бачите, підпис, яка ознайомилася з розгляду справи. Отут мені, будь ласка, підпис, що до 26-го ви маєте звернутися в ДАІК Костопільського району. Отут. Да. Останній час вам, 26.10.14 на 10.00. А де копії? За копії? За копії отут внизу. За копії поки не розписуюся, поки не дадуть, бо цей інспектор дуже опасний. Тепер за копію тут мені, будь ласка. Видасте, прочитайте, що там написано. Бачите, щоб... Прочитайте. Особи, яка притягається до адмінвідповідальності та отримання копій. Так, бачите, хай отримає, Йому ну, на копії самому. Ні. А бачите, на копії мені теж треба, щоб його було піду. Він буде мати. Ні, там в оригіналі, не треба, інспектор. Дайте копію, він розпишеться. А зараз розпишися. Якщо він, а чому йому не треба? То ж ви ж для його складали. Він розпишеться, я не даю копію. Ну. Що це важко? Тут дивіться, адміністративний протокол склався за те, що у вас відсутній світловий прилад лівого покажчика поводу. Значить, читайте, от не йомкості, будь ласка. Так само, 163-го, ви маєте право не брати тут.
за копії так само розпишетесь. І пояснюю так само, скажу вам пейту я. Будь ласка. Ми не повторялись, прошу. Покажіть, я не знаю, що транспортний засіб. Пиши, транспортний засіб. Справний. Коротко. Справний там. Статтю так само пиши. 63. ІКУАП 268. Ви не пояснили. Як я пояснив? То, мабуть, перескладання матеріалу треба людині. Ви склали, як він постановив? При 268 пояснювали, під час винесення постанови. А ви ознайомили? Що водій має право користуватися. А інспектор, ви зачитали протокол і йому ознайомили? Ознайомив. Ознайомили? Так. І він читав? Пояснив. Ви зачитали, дивіться, коли, так, як, зніміть, якого числа? Будь ласка. А що ж знімати? Я знімав, що ви не ознайомлювали. Ви не ознайомлювали. Ви знімаєте всю правду, пан Заблоцький. З порушенням не знімаєте всю правду. Знімаємо, знімаємо, інспектор, ви більше руки так не протягуйте, нельзя до громадян протягувати. Я до вас руку не протягнув. Протягували, не знаю, чи зафіксувала камера, ну може відеореєстратор зафіксував. Там розпишися. Тут мені так само, за розв'язку так само, 26.10, останній термін вам з'явитися в ДАІ. До цього часу можете з'явитися. І за копію отримання. Ваша копія, тут так само підпис. Ну, беріть. Копію. Отримайте, тут підпис не ставиться. Я дуже дякую. Значить, адміністративний протокол складався за те, що в даному транспортному засобі відсутній чинний договір обов'язкового страхування, цивільної відповідальності. Зрозуміло. Керувати заборонено. Де є ж якому правило 2.1Г з значком, як знаєте, по-українськи. Оце він оголосить і говорить для водія. То, пане водій, керувати транспортний засіб без даного документа забороняється, щоб ви собі знали. І необхідно його мати навіть при собі. Навіть при собі. Так. А як удома? Стаття 63. А як удома? Ви маєте не несете відповідальності за те, що не даєте підпису або отримання пояснення. Що до себе та своїх близьких родичів. Будете давати пану? Пиши. Пиши пояснення. Будете допомогти. Держіть, щоб на... Пиши. Страховий поліс маю. Страховий поліс маю. Залишив удома. З протоколом не згідний. Ну, тут можемо ці статті не писати, можеш. Хай буде вже. Так само. За час, значить, час і місце розгляду справи я виношу постанову на місце даного водія. Зараз. Пояснюю, так, 268 статтю пояснюю. Водій, який притягається до адмінвідповідальності, має право користуватися послугами юриста, як он у вас, наприклад, адвоката, давати клопотання. Ходатайство щодо розгляду справи в іншому місці або в місці проживання. Це ваше, на ваше усмотрення. Стаття 63. Так само не несете відповідальності за те, що ви відмовляєтесь давати підписи або пояснення в протоколі. Зрозуміло вам? Зафіксуйте, будь ласка. Отут, я що, слуга ваш? Зафіксуйте. Інспектор, ви що? Ви слуга мій? Поясню, а ви теж, да? Зафіксуйте. Добре, дякую. Почекайте, бо я складу постанову. Не зачитав інспектор, якого числа, в якій годині, не ознайомив з показами свідків, не зрозуміло, звання майора і страх. Чи це вже, може, закони поміняли? Петрович, ви не знаєте? Закони, може, якісь поміняли? Ні? Інтересно. Так.